Увечері наша знімальна група отримала інформацію про пограбування у столичному торговельному центрі біля станції метро Чернігівська. У відвідувача невідомі забрали гроші і особисті речі. До торговельного центру ми приїхали досить швидко, але, як з'ясувалося, все уже закінчилося радісно для заявника. Він, як виявилося, одразу зателефонував до правоохоронців, а черговій лінії 102 одразу передав інформацію наряду поліції охорони. Адже, як відомо, патрулі охорони чергують в кожному районі, з розрахунком на те, щоб до місця виклику можна було дістатися за декілька хвилин. Саме завдяки оперативності груп швидкого реагування підозрювані не встигли далеко втекти. Правоохоронці поспілкувались із жертвою злочину, з'ясували прикмети нападника і вже за кілька хвилин затримали підозрюваних по гарячих слідах. Ось вони, підозрювані у злочині. Двоє хлопців на вигляд зовсім юні. Сідаючи в машину поліції, вони посміхаються. Схоже, навіть не підозрюють, що їм загрожує реальний тюремний строк. Поліцейський каже, це ще не всі, хто причетні до злочину. Двоє чи їх більше? Ні, там все там, інтересно там. Там і так де? На другому етажі. Як з'ясувалося, на другому поверсі було ще двоє підозрюваних. Підлітки, виявляється, пограбували свого ровесника. Погрожуючи ножем, забрали у жертви усього 40 гривень та навушники. Були виявлені підозрілі особи, які підходили по крупнетах. Після чого, згодом на яких вказав заявник, вилучили холодну зброю, ножі і викрутки. І особисті речі заявника. Усі викрадені речі повернули потерпілому, а затриманих відвезли до райвідділу поліції. Туди викликали і батьків затриманих. Ця історія має хеппі-енд. І все завдяки групам швидкого реагування поліції охорони.